Вогнеборці навідалися до геріатричного пансіонату у Чернігові. На щастя, там нічого страшного не сталося. Рятувальники лише провели тактику, спеціальні навчання з ліквідації пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей. А тут під опікою 400 чоловік похилого віку. Чимало пацієнтів пансіонату мають фізичні вади. Тож у випадку пожежі вони потребують особливої уваги та допомоги. Під час теоретичної частини занять проводилось вивчення тактико-технічної характеристики даного об'єкту, наявність протипожежного водопостачання та енергопостачання. Під час практичного заняття відпрацьовувалось питання щодо гасіння пожежі в приміщенні будівлі. До проведення занять залучалось 4 відділення, 16 чоловік особового складу. На території пансіонату розміщуються 2 житлові 5-поверхові корпуси з харчоблоками, автозаправка, столярна майстерня, трансформаторна підстанція та інші споруди. Тож навчання розпочалося із повідомлення про умовне займання. Ліквідувати умовне загорання вдалося швидко. Рятувальники зазначили, що в пансіонаті відповідально ставляться до виконання правил пожежної безпеки. Тут встановлена автоматична пожежна сигналізація. В разі виникнення загорання гасіння здійснюється за рахунок 3 пожежних гідрантів від міської водопровідної мережі. В робочому стані 44 пожежні крани від внутрішнього протипожежного водопроводу. Є порошкові вогнегасники в кількості 50 штук.